Ось він, генерал у бронзі. Стоїть у хоролі понад 30 років. Він взагалі незаслужено поставлений. Для своєї малої батьківщини він взагалі нічого не зробив. Ні для малої Попівки, де він народився, село було визнано неперспективним, його хотіли зносити ще 50 років. Ні для більше міста Хорол. А головне, що Іван Третяк – це саме той генерал, який віддав наказ знищити корейський «Боїнг» у вересні 1983 року. Тоді загинуло 269 людей. Це недостойно стояти тут, в центрі міста, і щоб до нього покладали квіти. Двічі герой Радянського Союзу. У незалежну Україну ніколи не приїжджав, про земляків не дбав, переконують активісти. За їх словами, на пам'ятник Івану Третьяку чекає така ж сама доля, як і на меморіал Леніну, від якого залишилось лише порожнє місце. Хорольські атовці вже 3 роки домагаються знесення пам'ятника Івану Третьяку, бо є закон про декомунізацію. Розповідають, за цей час у місті вони нажили собі ворогів. Що тільки не говорили, що я і цинічний, що вони знають, звідки ноги ростуть, тільки я не пойму звідки. Якщо з Росії, так я воював проти Росії. Якщо з Америки, то де я, де Америка. Куди тільки не зверталися, усюди чують одне й те саме. Хай стоїть. Місцева влада стала на захист монумента. Пам'ятник йому нібито підлягає демонтажу, оскільки він деякий час був членом політбюро ЦК КПРС, там дуже короткий час. Але з іншого боку, з'ясувалося, в нас же ж є закон про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, де чітко говориться, що формою увічнення перемоги є встановлення і збереження пам'ятників героям Другої світової війни. Хорольці прислухаються до позиції влади. Не мішаєш, хай стоїть. Комфортно сидіти такі обстановки, де пам'ятник, чисто культурно. Все одно стоїть. Це наша історія, я так вважаю. Ми погано нічого не чули, нам сюди хороше все розказували. І я думаю, що хай Господь рішить, що його робити. В Інституті національної пам'яті про меморіал хорольському генералу знають і без вагань заявляють – демонтувати однозначно. Посадові особи не знають чинного законодавства, тому що законом передбачено виняток лише для пам'ятників, пам'ятних знаків, пов'язаних з опором та вигнанням нацистів з України. Третяк безпосереднього стосунку до вигнання і опору нацистам з території України немає жодного, оскільки всю свою службу в ході Другої світової війни він провів спочатку у військах Західного фронту, а потім Другого Прибалтійського фронту. Тобто це країни Балтії і це, власне, територія Білорусі. Навіть попри закон і позицію Інституту нацпам'яті, генерал у бронзі поки що стоятиме у Хоролі, адже місцевий суд заборонив його демонтувати. Мирослав Солонар, Анна Кудрявцева та Руслан Альмухамедов, 5 канал.